Починаємо наш інформаційний випуск. У селі Беринівці Зборівського району вилучили рятувальники із землі вибухонебезпечний предмет. Це артснаряд Другої світової війни калібром 85 міліметрів. Його знешкодили у безпечному місті. Про це повідомляє речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. «28 липня з нагоди 1030-ї річниці хрещення Русі і України відбудеться проща до Улашівської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, яка знаходиться у селі Улашівці Чортківського району. Історія цієї ікони сягає часів першої половини 17 століття. Про численні чудотворні зцілення в часи лихоліття свідчать записи монастирського літопису. Про це повідомив отець Володимир Білінчук, секретар єпископа Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні у Тернополі на масиві Сонячний дві вулиці будуть без світла. У зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках. Із 9 до 12 години за адресами вулиця Василя Стуса 2, 4, 6, 8, 10 і вулиця Академіка Корольова 2 і 4. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Маємо інформацію від пологових будинків Тернополя. За добу у них народилося 12 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 немовлят, 5 хлопчиків і 1 дівчинка. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося також 6 дітей, але 1 хлопчик і 5 дівчаток. Про це розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску уже за півгодини. До зустрічі!